Уся радянська, а нині російська побутова техніка – це жалюгідна копія американських або ж європейських винахідників. Приміром, високопосадовці та спортсмени привозили до Союзу техніку, інженери її розбирали до гвинтика і ретельно вивчали пристрій. Потім робили щось схоже та видавали за своє вітчизняне. Але якість була набагато гірша. Адже у московської держави були відсутні необхідні матеріали та обладнання, низька культура виробництва та ще й кепська підготовка спеціалістів. Коли, приміром, за кордоном господині користувалися вже автоматичними пральками, то у Союзі винайшли свій варіант диво-пральки – ультра звукову. Родилась эта машина как непрофильный проект одного из предприятий военно-промышленного комплекса. Впрочем, это даже не машина, а миниатюрный прибор, который генерирует ультразвуковые волны, а те, в свою очередь, создают пузырьки в мыльном растворе. Эти пузырьки потом выдавливают частицы грязи из одежды во время стирки. А сам ультразвук убивает микробы. У радянський час усі чоловіки користувалися небезпечною бритвою, такий собі розкладний ніж для гоління. А згодом станком із вставним лезом Нева. Утім, голитися такими приладами було вкрай незручно та небезпечно. Часті порізи обличчя, кров, псування шкіри. Утім, у 70-х роках нарешті з'явилася їхня вітчизняна електробритва – Агідель. Голила недосконало, утім обличчя не ранила. Але це була повна копія фірми «Філішейф». На зміну вінику та швабрі зі шматою у 50-х роках в помешканнях заможних родин з'явився прилад у формі ракети для прибирання килимів під назвою «Чайка». Його 20 років представляли на радянській виставці як сучасну техніку. 20 років! Але з'ясувалося, що це копія голландського порохотяга, який продавався в багатьох країнах під різними брендами. А порохотяг під назвою «Москва»? Ні, не той корабель, що перетворився на підводний човен. «Москва» була скопійована з американського порохотяга «Лювіт Модал». Добротний холодильник ЗІС виготовили у 53-му році, який, до речі, досі вихваляють адепти радянського світу, теж копія американської довоєнної моделі. І це все видавали як вітчизняний винахід. Інженерами інституту сконструєвана і рекомендована к випуску нова модель пилососа з водяними фільтрами. Приборы и изделия, создающие микроклимат в квартире, воздухоочистители, холодильники, автоматические массажеры, оригинальные наборы сервизов кофемолок, кофеварок. Десятки таких новинок появятся в магазинах к концу этого года. А скільки було галасу, що радянська оптика найкраща у світі, і іноземці, мовляв, надають їй перевагу. Але, як з'ясувалося, що конструюванням фотоапаратів радянські інженери не переймалися, бо майже усі вони були крадені із західних фотокамер. Приміром, «Зорьки-10» і поруч «Ріко-Ауто-35». «Федмікрон» і «Коніка». Знайдіть 10 відмінностей. Модель відеомагнітофона «Електроніка» 1987 року. Але з'ясувалося, що це повна копія відеомагнітофона «Самсунг». Не лише начинка, але й ззовні вони дуже схожі. Мабуть, у радянських інженерів забракло фантазії навіть на власний дизайн. А так званий бобінний магнітофон фірми «Мелодія» виробництва 56-го року. Він аналог «Грундіка», випущеного на рік раніше. Подивіться, передерли один до одного, навіть розташування клавіш полінилися змінити. А тодішні рекламні ролики цієї продукції – апогей апофеозу. «Апогей 301» – новый четырехдиапазонный радиоприемник, которому всегда найдется место в рюкзаке. Пам'ятаєте старі важкі чавунні праски, які гріли на вогні перед прасуванням? Згодом з'явилися електричні, які полегшили роботу господиням. Але це не заслуга совкових конструкторів. Їх скопіювали з іноземних, які винайшли на 13 років раніше. А про дитячі ігри? Популярна забавка «Електроніка Нупострива», яку презентували 1984 року, клон японської забавки «Еджей» 81-го року випуску. Така ж історія із забавкою «Мікі Маус». А улюблена гра багатьох за кермом? Її прототипом стала американська гра U-Drive. Щоправда, не копіювали, мабуть, дитячі конструктори. І воно одразу відчувалося. Деталі були примітивні і несумісні при складанні. Які конструктори? Така і реклама. Наверное, об этом мечтают все родители. Мечты мечтами.
А сейчас вашему мальчику просто необходима игрушка, с которой ему никогда не будет скучно. Детский металлический конструктор. У пострадянський час на Росії перестали копіювати чужі винаходи. Бо вирішили не заморочувати собі голову виробництвом, адже краще купити усе готове або обмежитися збіркою на коліні. Але бажання присвоїти собі чужі успіхи нікуди не зникло. Московія себе вважає великим геополітичним гравцем, але без західного обладнання та технологій вона насправді повний лузер. Лякання зброєю та енергетичний шантаж повертаються до самої Росії тотальною геополітичною катастрофою. Якби Захід у минулих десятиріччях не намагався загравати з Росією, то московити, мабуть, досі ходили б у лаптях, сьорбали свої щі, а у вбиральнях на стінці писали б пальцем 111. Адже навіть технологія виробництва туалетного паперу теж була викрадена у цивілізованих капіталістів. А що ж вигадали власного вічні захисники рускоязичного, запитаєте ви? Ну, це можна перерахувати на пальцях. Приміром, балалайку, гармошку, калоші, зеківський ватник, матюки, насилля та ненависть. Ось їхній внесок у світову культурну спадщину та цивілізацію загалом.